Україна знову втрачає своїх синів – хоробрих та відчайдушних героїв. У суботу у Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері прощалися з полеглим героєм Олександром Федорком. Провели воїна в останню путь з молитвою у серці. Двохрічний герой Олександр Федорко був старшим солдатом, навідником 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Чоловік мужньо боронив нашу батьківщину від російських загарбників, та його життя обірвала війна. Провести героя в останню путь та віддати шану прийшли найрідніші – сім'я, друзі, всі ті, хто знав полеглого. Схиляють голову і побратими, дякують за службу, за те, що стояли плече до плеча у боротьбі з окупантом. Дякуємо всім воїнам України за те, що щодня боронять наш спокій ціною власних життів, за те, що віддають за неї найцінніше. Кожного з тих, хто захищає батьківщину вже з небес, ми пам'ятаємо та ніколи не забудемо. Схиляємо голову перед кожним. Герої не вмирають.